Російські окупанти продовжують бити ракетами по населених пунктах Донеччини. За інформацією правоохоронців, ворог пошкодив близько 20 житлових будинків, господарчі споруди та інфраструктуру. С-300 росіяни випустили по Краматорську та Святогірську. Цього разу минулося без постраждалих, а от в Угледарі міномети рашистів травмували підлітка. Є поранені і в Бахмуті. Там на околицях тривають криваві бої. Криють по місту безбожно. Наступає часом коротке затишшя, а потім знову. От. Ну, стрілкові бої часто йдуть. Ну, ви можете зараз чути. Наші хлопці тримаються, хоча їм неймовірно важко. Але росіяни не дочекаються, щоб ми здалися. Для нас краще стояти за правду і справедливість до кінця, ніж піддатися таким потворам, як ви. В місті немає ні світла, ні опалення, ні газу. Та попри це багато місцевих від евакуації відмовляються. В першу чергу це люди зрілого віку з продуктами першої необхідності. Їм допомагає влада та волонтери. Друзі, місто Бахмут. Візьміть і поділіться. Ось так готують на кострах. Куди його оставлять? Угу. Дитячі іграшки. У селищі Велика Новосілка все ще залишається 600 мешканців. З дітьми та старенькими люди залишаються жити в підвалах і на пропозиції правоохоронців евакуюватися не погоджуються. Тож поліцейські виїжджають туди, щоб відвести медикаменти, їжу та засоби обігріву. Забирайте, обіщали вам бульєрян. От вам бульєрян. Все. Совершеннолетний є? Нету. А самі чого сидите? Карнат живе. Є можливість виїхати. Це безкоштовно абсолютно. Це школи, дитячі садки. Там є світло, є вода. Вас обезпечують. Ну факт в тому, що йде зима. Вам здесь оставаться. А діти, у вас здесь вон сквозняки, які ми заходили туди. От. А ще сирость пойде. На Луганщині український прапор підняли ще у 12 населених пунктах. Тут ініціатива на боці українських захисників. Та рашисти все ніяк не вгамуються. Білогорівка, Луганська область. Найдіть хоч одну цілу хату. Села нет, так от і живемо. Через постійні обстріли рашистів на Луганщині зникають цілі населені пункти. Про наслідки руйнувань розповідає голова військово-цивільної адміністрації Луганщини Сергій Гайдай. Маківці наразі дісталось, напевно, найбільше, тому що вона просто вщент розбита повністю. Тут жодного вцілілого будинку, тут пакетами гради клали, якісь ракети, ну ви чуєте. Бої постійні і надалі відбуваються. Десь тут зовсім поруч школу, на жаль, вони зруйнували повністю. Отам, там був ФАП, ФАП так само зруйнований, на жаль. Ну, місцеві жителі, ті, хто тут залишились, майже зовсім відмовляються, не хочуть виїжджати. Захисники не готові віддавати ворогу навіть рідні руїни, не кажучи вже про території. Нищать рашистів та поповнюють обмінний фонд. А полонені просять, щоб їх повернули додому. Навіть озвучують умову обміну. Я Макасов Олег Анатолійович, рядовий, 75-го року народження, в місті з Новосибірська. Прошу правительство Росії поміняти мене на херсонського єнота. Та от чи потрібні Росії її громадяни? Адже ті, хто на кожному кроці голосить «ми своїх не бросаємо», чомусь діють навпаки. З вірою у перемогу та Збройні Сили України. Ольга Куріленко, В'ячеслав Душка, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».